22 березня 1989 року в ході випробовувального польоту українського літака Ан-225 «Мрія» встановлено 110 світових рекордів. Ан-225 – найтяжчий вантажопідйомний літак з тих, що колись піднімалися у повітря. Єдиний, що перевершував його за розмахом крил, був «Х'юз H-4». Щоправда, у повітря він здіймався всього один раз – у 1947 році. «Мрія» ж не просто літає, вона встановлює цілу низку світових рекордів. 22 березня 1989 року вона здійснила політ з вантажем понад 156 тонн. У серпні 2004-го було зафіксоване нове вражаюче досягнення. «Мрія» перевозить 250 тонн спецтехніки на замовлення з Праги до Ташкента з проміжною посадкою у Самарі. У серпні 2009-го літак було занесено до книги рекордів Гіннеса за перевезення найбільшого в історії авіації моновантажу загальною вагою понад 187 тонн. Це був генератор, який транспортувався із Франкфурта до Єревана для нової вірменської електростанції. Абсолютний рекорд вантажопідйомності «Мрії» – 253 тонни. У 2010-му «Мрія» перевіз найбільш довгомірний в історії повітряного транспортування вантаж. Це були дві лопаті вітряка довжиною 42 метри кожна. Варто зазначити, що борт «Мрії» створювався ще у 1988 році. Був призначений для перевезення ракет «Енергія» та космічного корабля «Буран». Втім, поки будівництво літака завершили, перевезення вже були здійснені. Хоча за програмою «Буран» Ан-225 «Мрія» все ж таки перевезла орбітальний корабель на паризький авіасалон у травні 1989-го. Загалом літак «Мрія» залишається володарем понад 250 світових рекордів. Сьогодні він здійснює комерційні вантажні перевезення у складі авіатранспортного підрозділу авіаційного науково-технічного комплексу імені Олега Антонова. 22 березня 1842 року народився Микола Лисенко – український композитор, піаніст, диригент, педагог, збирач пісенного фольклору, громадський діяч, класик української музики. Закінчив Київський університет та пройшов курс Лейпцигської консерваторії за класом фортепіано та композиції. Вдосконалював свою майстерність під керівництвом Римського-Корсакова у Петербурзькій консерваторії. Записував і обробляв українські народні пісні, створював хорові колективи, популяризував українську народну творчість. У 1904 році в Києві відкрив музично-драматичну школу. Створив близько 20 творів для музичного театру, що заклали основу українського оперного мистецтва, у тому числі опер «Різдвяна ніч» «Утоплена». Величезної популярності відразу набула опера «Лисенка Наталка Полтавка», побудована на обробках народних пісень. Вершиною майстерності композитора стали героїко романтична опера «Тарас Бульба» та нещадна сатира «Енеїда» за Кутляревським. У 1962 році Київській філармонії присвоєно ім'я Миколи Лисенка. На театральній площі відкрито пам'ятник, а в київській квартирі композитора на вулиці Саксаганського відкрито меморіальний музей. 22 березня 1905 року в Києві народився Григорій Михайлович Козинцев, режисер театру і кіно, сценарист, педагог. Навчався у відомій Київській школі живопису Олександри Екстер. Працював у театрі Соловцова, нині театр імені Франка, і в театрі Арлекін. З 1924 року Григорій Козинцев почав працювати у кіно. Безсумнівним його шедевром стала екранізація повісті Гоголя «Шинель» 1926 року. Епічний розмах Паризької комуни майстер передав у стрічці «Новий Вавилон». Першою звуковою картиною Козинцева став фільм «Одна». У 1940-1950 роки знову працював у театрах, поставивши короля Ліра, Отелло, Гамлета. Після війни вдався до популярного тоді біографічного кіножанру, поставивши кілька яскравих картин, зокрема «Пирогов», «Дон Кіхот», отримавши за нього нагороду на міжнародному кінофестивалі у Ванкувері. 22 березня 1972 року народився Раду Поклітару, відомий балетмейстер, засновник театру сучасної хореографії. Працював артистом балету Національного академічного великого театру Республіки Білорусь, головним балетмейстером Національної опери Молдови. У 2006 році організував театр «Київмодернбалет», трупа якого увійшла до складу Київського муніципального театру опери і балету для дітей та юнацтва. Кожна робота хореографа – це сміливий експеримент і пошук, несподіване трактування всесвітньо відомих театральних сюжетів.
Раду Поклітару – автор майже 20 вистав, втілених на різних сценах. Особливий захват глядачів викликали його балети-картини з виставки на музику Мусоргського та «Весна священна» Стравинського, з-поміж відомих постановок київського періоду «Кармен Сюїта», «Лебедине озеро», «Лускунчик».